Ну, ми всі знаємо, що це за підприємство, і яке прославило не тільки наше місто, але й всю Україну. Вибухнула ракета. Своє 25-річчя він провів у лікарні, посилався на те, що в нього дружина працює в цьому відділі, тому в нього є конфлікт інтересів. Ну, це дуже видатна людина, якою пишається місто. Це видатний ракетоконструктор, який очолював понад 20 років КБ «Південне». Треба сказати, що він прийшов працювати на КБ «Південне», яке тоді називалося інакше, звісно. Це був секретний завод. У 59-му році і приймав участь саме у конструкторських розробках. В 62-му році він навіть почав приймати участь у випробуваннях, польових випробуваннях, і навіть отруївся парами азоту під час одного з таких випробувань. І коли його призначили начальником відділу технічної інформації, це багато каже про людину, він відмовився займати цей пост. Він не хотів його займати, тому що не хотів займатися управлінською роботою, а хотів займатися саме конструюванням. При цьому він посилався на дуже різні речі, навіть посилався на те, що в нього дружина працює в цьому відділі, тому в нього є конфлікт інтересів, і він не може його очолювати. Але, тим не менше, його все-таки вмовили. Він приймав участь в дуже багатьох відомих програмах КБ «Південне». Наприклад, ми знаємо, що Михайло Янгель, який тоді був генеральним конструктором КБ «Південне», проєктував так званий мінометний старт. Але в це ніхто не вірив. Тому що це було дуже складно створити такий мінометний старт, і ніхто цього в світі ще не робив. І от саме Конюхов, він приймав участь також в розробках цього проєкту. Окрім того, він приймав участь у розробках різних апаратів космічних для радянського проєкту з освоєння місяцю. І, наскільки я знаю, сьогодні деякі з цих розробок пропонувалися, ну, трошки в модифікованій формі у проєкті НАСА. У 80-х роках Станіслав Миколайович очолював вже підприємство КБ «Південне». Він був одним з лідерів підприємства, який найдовше протримався в цьому кріслі. Він понад 20 років очолював КБ «Південне». І на його саме час управління перепали найрадикальніші зміни в цьому напрямку, тому що це період так званої конверсії. Тобто, коли бойові ракети трансформувалися в мирні ракетоносії, коли підприємство мало займатися іншими розробками не ракетних систем, а, наприклад, там тих самих тролейбусів. І його задача полягала в тому, щоб з одного боку і зберегти ракетне будівництво, з іншого боку відкрити нові джерела для фінансування КБ «Південне». Більше того, після того, як розпався Радянський Союз, він намагався зрозуміти, як підприємство виживати в нових умовах. І почав відкрито дивитися на світ, шукати інвесторів, в тому числі в західному світі. Всім нам відомий проєкт «Морський старт», там, наприклад. 6, 5, 4, 3, 2, 1, go in. Тому він сильно змінив обличчя не тільки свого підприємства, але і нашого міста, і України в цілому.